Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 листопада. Сьогодні у випуску. Школа проти забудови. І чи розрахується сумське НВО за газ для котельні північного промвузла? Теми позачергової сесії міськради. Платформа Smart City. У Сумах презентували систему запобігання корупції та підвищення прозорості у сфері управління. Сумський футбольний центр «Барса» в Сумах вперше приймає фінал студентського чемпіонату України з футболу. Батьки учнів 12-ї школи, які вже два роки протестують проти будівництва торговельного центру поблизу їх навчального закладу, просять створити штаб оперативного реагування, аби врешті врегулювати конфліктну земельну ситуацію. За допомогою люди звернулися до депутатів Сумської міської ради на позачергові сесії. Детальніше про основні питання порядку денного дивіться у сюжеті. Позачергову сесію Сумської міської ради розпочинають із депутатських запитів. Перший стосується забудови біля 12-ї школи, де замість квіткового павільйону планується зведення кількаповерхової будівлі. Неодноразово будівництво призупиняли, скасовували містобудівні умови та обмеження. Проте, тривожаться представники школи, роботи розпочали знову. Будівельні роботи продовжуються, забудовники завозять будівельні матеріали, заливають фундамент будівництва. Як ми бачимо, відбувається на всій земельній ділянці, залитий фундамент. Незважаючи на те, що у користуванні на сьогоднішній день є 6 соток, використовується значно більша земельна ділянка. Постійно там нам потрібно перебувати, викликати наряди поліції. Вчора забудовники взагалі там намагалися нас відкидати, з тротуарів викидували нас на дорогу. Олександр Ніколаївич, ну таке враження складається, правда, і у громадськості, і у Баківського комітету, що є мовчазна певна згода. Тобто люди, що хочуть, то й роблять. В Сумах 6 судів пройшло, і всі їм відмовили. Чому пішли в апеляцію? А там нам вже розказали. Тому що розуміло, що рішають ці питання. Рішають, знаєте, І знаємо ціну питання цього. Батьки учнів звертаються із проханням створити депутатську комісію або штаб оперативного реагування. Ми не розуміємо, куди нам тепер звертатися, нічого не робиться, і всі розводять руками, ніхто нічого не може зробити. Ми просимо вас створити цю комісію депутатську, штаб оперативного реагування, залучити всі відповідні структури до перевірок і заборонити це незаконне будівництво, зупинити його нарешті. 26 депутатів голосують «за», тож запит підтримано. Далі обранці розглядають погодження інвестиційної програми ПАС «Сумське НВО» у сфері теплопостачання на 2018 рік. Загальний обсяг фінансування інвестиційної програми склав 5 мільйонів 170 тисяч гривень. До інвестиційної програми внесено 4 заходи. Перший захід – модернізація водогрійного котла, далі – заміна високовольтового вимикача. Наступний захід – заміна 3 низьковольтних вимикачів, а також передбачено створення проєкту автоматизованої системи керування усіма технологічними процесами на котельні північного промислового зону. Ці заходи спрямовані на налагодження технічної роботи підприємства та забезпечення його безперебійної роботи, зазначає керівництво СНВО. Щодо нового тарифу на газ, його до цьогорічної інвестпрограми не включали. На сьогоднішній день вартість природного газу, який з 1 листопада не включений до розрахунків, він тільки буде включатися. Вартість природного газу нового, який з 1 листопада. Згідно зі строками регламентними на погодження нового тарифу, це саме раніше це буде на початку січня. Щодо розрахунку на газ, який Сумське НВО проводитиме у грудні, то за прогнозами керівництва дефіцит коштів складатиме від 5 до 15 мільйонів гривень. Все залежить від того, чи отримає підприємство субвенцію із державного бюджету. Отже, на 25 грудня у вас буде 5 мільйонів, не вистачати коштів, щоб сплатити НАК «Нафтогаз». А якщо ще й не прийде субсидія, а в минулому році так і було, вона прийшла з запізненням, тобто в січні, у вас може бути 10-15 мільйонів, правильно? Це для журби, для Баранова, Лисенка, якого немає, щоб 25 грудня вони не розповідали, що ми не в курсі, не знали, нас не повідомили. За словами заступника міського голови із питань ЖКГ, питання розрахунків – це відповідальність самого підприємства. Те, що не заплатить кошти підприємство,
строк. Це вже їхня відповідальність. І тут немає ніякого плану. Ми постійно з ними держимо цю ситуацію на контролі. І я особисто 2 дні дзвонив їхньому керівництву, запитував, що у нас за плати. Кошти збираються, планують платити. У результаті 23 депутати голосують за погодження інвестиційної програми. Окрім цього, внесли зміни до міської комплексної програми розвитку міського пасажирського транспорту. Та більшістю голосів надали дозвіл комунальному підприємству «Сумижилкомсервіс» на одержання овердрафту з «Укргазбанку». Щодо надання в оренду земельної ділянки товариству «Амусон» це рішення не прийняли. За проголосували лише 14 присутніх у залі депутатів. Тоня Бурзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Дев'ять вантажівок контрабанди із крамом, що коштує майже 11 мільйонів гривень. Співробітники Служби безпеки України викрили масштабну контрабанду продуктів харчування, отрутохімікатів та автозапчастин на кордоні з Росією. Один із організаторів незаконного трафіку затриманий. Розглядають також версію змови зловмисників із прикордонниками. У ніч на 11 листопада співробітники обласного СБУ провели найбільшу за останні 10 років спецоперацію. За 300 метрів від державного кордону у Краснопільському районі затримали 9 вантажівок із контрабандним товаром. 4 з них – з російськими номерами. Наразі зловмисників вилучено продукти харчування, автозапчастини, обладнання, друковану продукцію, отрутохімікати сільськогосподарського призначення та інші товари на суму понад 11 мільйонів гривень. При затриманні даної організованої групи, значить, співробітників, законним діям співробітників СБУ, чинився опір. Будемо казати, до речі, ніхто не постраждав ні з боку затриманих, ні з боку співробітників СБУ. Затримано одного з організаторів каналу. Ним виявився житель Російської Федерації. До організації перевезень залучали і українців, мешканців прикордонних сіл. Ви дійствували один? Ні, там було 6. Я видел 6 человек. Чем вы занимались в составе этой группы? Расчисткой дороги и смотреть, контролировать. Затриманий перебуває у прикордонному загоні. Там склали адмінпротокол про незаконний перетин державного кордону. Інші зловмисники втекли, більшість на територію Росії. З України контрабандисти перевозили харчі, м'ясо, сало і сир. З Росії завозили автозапчастини і хімічні речовини. Це ми побачили, що стоять уже російські автомобілі на території нашої прикордоння, будемо так казати, уже завантажені нашим українського виробника продуктами харчування, а автомобілі, які мають українську приналежність, завантажені товарами, які вже були ввезені з Російської Федерації. В даний час відбулося затримання. Слідчі СБУ розпочали кримінальне провадження за 3 статтями. За фактом контрабанди отруйних сильнодіючих речовин, незаконного переміщення осіб через державний кордон та зловживання службовим становищем, службовими особами прикордонних служб. Про підозру членам незаконного угруповування повідомлять після проведення експертиз. Якщо вину контрабандистів доведуть, їм загрожує до 12 років за ґратами. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, АТВ. Відсторонення від посади секретаря Глухівської міської ради. Таке клопотання розглянув Зарічний районний суд міста Суми. Олену Демішеву підозрюють у незаконному звільненні підлеглих через політичні переконання. Про результати судового засідання – далі. Повідомлення про підозру Олена Демішева отримала 12 листопада. За даними слідчого управління поліції, посадовець систематично погрожувала звільненням начальнику Глухівського управління соціального захисту. У 2015 році я стала депутатом від фракції «Воля народу». З того і почалися всі проблеми, бо мені було пропоновано вийти з фракції «Воля народу», я не погодилася. Демішева особисто мені погрожувала кримінальною справою і звільненням. Я, відповідно до закону, як службовець місцевого самоврядування, зверталася до суду. Ларису Громак суд двічі поновлював на посаді. Коли тиск з боку начальства став нестерпним, говорить жінка, вимушена була звільнитися і звернутися до поліції. Вона, значить, преслідує усіх.
Ларису Анатольевну, за що вона преслідувала? Вона 18 років проробила начальником соцобезпечення. Потім молодая жінка Васильєва прийшла, молода, енергічна, вона їй не дає директора второї школи, ну всіх же директора, потім начальника МБТІ, ну всіх же суд поновив же на роботі. Вона тільки своїм, тільки щоб уволити. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження і звернулися до суду із клопотанням про відсторонення Демішової від посади. На засідання підозрювана не з'явилась. Під час руху до міста Суми їй стало зле. Вона місяць тому перенесла операцію, майже не перебувала на лікуванні. Враховуючи такі події, вона вважає, що це безпідставне притягнення її до кримінальної відповідальності. Як жінка, вона рознервувала і тому вимушена була звернутися до лікарні, оскільки в такому стані вона навіть не могла нормально розмовляти. Розглядати клопотання про відсторонення від посади без участі підозрюваного неможливо, говорить прокурор. Тому суд оголошує технічну перерву у засіданні на 3,5 години. Олена Демішова не з'явилась і після перерви. Її захисник надала чеки на придбані медикаменти і випуску з медичної карти. Відсьогодні жінка на лікарняному. Наступне засідання в суді призначили на 21 листопада. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, АТВ. У Сумах представники USAID «Взаємодія» презентували проект «Платформа Smart City як інструмент сталого розвитку». Під час тренінгу учасників заходу ознайомили з концепцією програми. Гості з Дрогобича поділилися досвідом втілення проекту в їхньому місті. Детальніше у сюжеті. У конгрес-центрі СумДУ представники агентства USAID «Взаємодія» презентують проект «Платформа Smart City як інструмент сталого розвитку громад». Агентство USAID «Взаємодія» співпрацює з Сумською облдержадміністрацією в рамках підписаного меморандуму. Основні напрямки взаємодії – покращення системи запобігання корупції та підвищення прозорості у сфері управління. Головним чинником, який спонукав нас, це намагання зробити обласну владу максимально відкритою. І цей проєкт активно допомагає в цьому, тому що спеціалісти, які працюють в рамках цього проєкту, працюють над антикорупційною програмою, працюють над покращенням надання послуг обласною адміністрацією. І прибранням максимально корупційної складової, яка, на жаль, залишається можливою на різних рівнях діяльності. Проєкт вже успішно реалізується в Дрогобичі, Києві та Вінниці. Smart City – це інноваційне місто, яке використовує інформаційні та комунікаційні технології та залучення громадськості для поліпшення якості життя. Ми сьогодні зібрали колег з Дрогобича, які мають вже досвід в системах відкритих даних Smart City, та представників Сумської облдержадміністрації. Ми сподіваємося, що цей інструмент допоможе стати більш відкритими та налагодити діалог між керівниками та працівниками Сумської облдержадміністрації і населенням Сумської області. Проект Smart City має всі шанси, аби перетворити українські міста на комфортні та сучасні. Переконують сумчан гості із Дрогобича, які діляться власним досвідом. Серед напрямків роботи – комунікація влади та громад, прийняття обґрунтованих рішень та покращення економічного та інвестиційного клімату в місті. Як результат, Дрогобич став кращим містом в Україні у сфері відкритих даних. У нас завдяки відкриттю даних, тобто роботі з проектами, у нас збільшилось надходження до бюджету в 2 рази. Якщо говорити про прийняття рішень, то завдяки роботі з енергообліком закладів і оцифруванням цих даних у нас зменшились витрати в закладах. Якщо говорити з комунікацією з громадою, у нас зменшилося 2,5 рази кількість запитів на інформацію від журналістів міста. Якщо ми говоримо про планування, то завдяки геоданим, які ми розмістили про декларації, підписані з лікарем з пацієнтом, то головний лікар знає точно, в якому районі менше підписано декларації. Голова облдержадміністрації Микола Клочко говорить, Сумщина може стати першим в Україні смарт-регіоном, прикладом прозорості та успішного врядування. Проект Smart City має насамперед продемонструвати, що влада відкрита і чує громадян. Він для нас є цікавим, згодом на те, що відбувається спрощення надання послуг і те, про що ми говоримо, наближення послуги до людей. І наше завдання – стати першим смарт-регіоном.
Я думаю, що це буде корисно для нас всіх. Деякі громади на Сумщині вже рухаються в цьому напрямку. І ми хотіли б, щоб той досвід, який зараз мають наші колеги в інших областях, вони зараз його транслювали тут, на Сумщині. Я думаю, це буде для нас корисно. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ. У Сумах поліція охорони затримала раніше судимого за крадіжки чоловіка. Зловмисник пошкодив запірний механізм і пробрався на дах багатоповерхівки, але нічого поцупити не встиг. Спрацювала сигналізація. Сигнал про спрацювання сигналізації на даху багатоповерхівки надійшов до поліції охорони о 15-й годині. За кілька хвилин правоохоронці були на місці і затримали зловмисника. 30-річний раніше засуджений за майнові злочини чоловік, зламавши запірні пристрої вхідних дверей, проник на дах багатоповерхівки, де було встановлено вартісне антенне обладнання та пристрої для радіомоніторингу укрчастотнагляду. У затриманого було виявлено стамеску, якою відкривав двері, а також 12 ампул димедролу. Чоловіка доправили до відділку поліції. Тепер перевіряють його на причетність до подібних злочинів. Поїхав на червоне, протаранив легковик, збив пішохода та втік із місця аварії. 68-річний водій у середмісті Сум порушив одразу кілька правил дорожнього руху. Наздоганяли автівку одразу два екіпажі поліції. Чим завершилося переслідування – дивіться далі. Потрійне ДТП сталося о 10:20. На перехресті вулиць Харківська, проспект Михайла Лушпи та вулиці Прокоф'єва водій, керуючи автомобілем Nissan Qashqai, ігнорувавши вимоги світлофора і приїхавши на червоний сигнал, допустив зіткнення з автомобілем Mazda, після чого допустив наїзд на жінку-пішохода, яка переходила проїжджу частину на дозволяючий сигнал світлофора, та зник з місця події. 68-річний водій Nissan проігнорував вимогу поліції зупинитись. Два екіпажі затримали його на перехресті Харківської та Героїв Сумщини. Поліція з'ясовує, чи перебував водій у стані алкогольного сп'яніння. 71-річну жінку-пішохода із множинними травмами доправили до лікарні. Сумщина розширює спортивні кордони. Вперше за всю історію на базі футбольного центру «Барса» в Сумах приймають фінал студентського чемпіонату України з футболу. Чотири команди – Запоріжжя, Києва та двох сумських вишів – вийшли на футбольне поле вибороти Кубок патріотів. На великому полі футбольного центру «Барса» вишикувались учасники фіналу студентського чемпіонату. За підсумками двох ігрових днів, одну з чотирьох команд-учасниць назвуть переможцем турніру. Сьогодні, насправді, ми раді вітати всіх учасників змагань на гостинній сумській землі. Хочу сказати, що футбол – це дуже дивовижна гра, дуже захоплююча гра, яка загартовує не тільки фізичні властивості і характер. І не варто боятися поразок. Сьогодні варто намагатися, знову ж таки, перемогти, але потрібно пам'ятати, що завжди перемагає спорт, видовищний футбол і здоровий спосіб життя. Другий рік поспіль Сумська облдержадміністрація реалізує державний проект будівництва нових полів зі штучним покриттям. 10 футбольних майданчиків побудували в цьому році, ще 10 зведуть наступного. Саме ґрунтовний системний підхід до розвитку спортивної футбольної інфраструктури, зокрема, визначив Суми місцем проведення фіналу всеукраїнського студентського чемпіонату. Ініціатива організації цього турніру належить Міністерству молоді та спорту обласній державної адміністрації. Мені дуже приємно, що організатори змагань все ж таки вирішили на нашій спортивній інфраструктурі провести цей фінал. Я дуже сподіваюся, що після цього вже спорт Сумщини вже вкотре доведе, що ми є на мапі України і ми є одним із тих організацій, які дійсно розвивають спорт і добиваються успіху. Запоріжжя, Київ та футбольні команди двох сумських вишів. Всі учасники змагань відмічають високий рівень організації турніру. Все тепло, добре, Суми отлично прийняли. Условия, в принципі, теж хороші. Питання, проживання є. Поэтому нам нравится этот турнир. Много кто получает удовольствие от футбола, много кому нравится это делать. Я думаю, это наоборот хорошо, это полезно. Это все же объединяет, знаете, нас все университеты. Хоть мы играем, например, в этой Украине поделено на три группы. И вот с разных групп собраны вот эти университеты. И все равно это есть отдельное общение, знакомства новые.
Впродовж 2 днів учасники турніру зіграють 4 матчі. В поєдинку СНАУ – Запорізький класичний приватний університет. Після фінального пенальті з рахунком 1-0 перемогли гості. Їх суперником у боротьбі за Кубок патріотів стане команда Сумського державного університету, яка в першому колі обіграла киян. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь разом з АТВ.